На Львівщині продовжують зносити радянські пам'ятники. Цього разу монумент впав у селі Прилбичі, в садибі, де колись мешкав митрополит Андрій Шептицький. Як утилізовували рудимент і що на його місці планують встановити – дивіться далі. Колись тут був розташований маєток Андрія Шептицького, глави Української греко-католицької церкви в першій половині 20-го сторіччя. Потім з'явилися російські окупанти, які вбили родину його брата. Після смерті самого Андрія в радянський період тут встановили ось цей монумент та плиту із прізвищами загиблих в так званій Великій Вітчизняній війні. За радянських часів, ще за моїх часів, коли ми ходили в школу, звісно, було 9 мая, ми приходили сюди, тут вручали нагороди ветеранам і так далі. Були пам'ятники, були гімни, був парад. На сьогоднішній день ми хочемо свого, нашого, національного, щоб ми теж пам'ятали наших героїв і нашу неньку Україну. Під час повномасштабної російсько-української війни, яка триває уже більше як півроку, в Прилбичах радянську жінку вирішують таки зруйнувати. Декілька зашморгів, трохи вправності екскаваторника і пам'ятника як не було. Треба знімати, щоб його не було навіть сліду, навіть згадки про це. Але щоб була хоч пам'ять, принаймні, про тих солдатів, які загинули в 44-му році. Я сумніваюся, чи то буде десь про них згадано. Трошки так, знаєте, ставлюся, то не є пам'ятник, як нас в школі вчили, це мати, яка сумує за своїми дітьми, які загинули під час Великої Вітчизняної війни. Як? То добре, що матінку Божу поставили на те місце. Я його колись бачив, як його ставили. То нормально ставимося. На місці поваленого радянського монумента планують встановити фігуру Матері Божої, яка тут була за життя Шептицьких. На цьому подвір'ї стояла каплиця. На тому місці повинен зробити генеральний проект, провести археологію, де була садиба, де була ця скульптура. Хоча якщо не відбудувати садибу, то фундаменти витарасувати, що на тому місці була садиба графів Шептицьких. Пам'ятник, який прибрали в Прилбичах на території Новояворівської територіальної громади, такий не єдиний. Відтак в екскаваторників ще буде робота. У нас на території є декілька таких споруд, на жаль, ще. Одну споруду – це в селі Добростани, ми до 9 травня повалили. Сьогодні, крім цього монумента, цієї пані, що стоїть за мною, ми ще в селі Бердихові також будемо зносити. Що стосується решти територіальних громад, то їх мешканців просять повідомляти про розташування радянських рудиментів для подальшої їхньої ліквідації. Нам відомо про 170 таких подібних пам'яток. Насправді їх є набагато більше, і в рамках створеної нами фейсбук-сторінки «Декомунізація Львівщини» ми закликаємо громади інших районів, які знають ситуацію на місці, повідомляти нам про наявність таких пам'яток. Нагадаємо, у Львівській обласній раді прийняли рішення про декомунізацію, яку мають завершити до 2023 року. До цього часу в області не має залишитися жодного радянського пам'ятника. Віталій Ковеле, Олег Гонтарчук, програма «Очі».